28, 30 серпня 2014 року. Іловайськ. Це був перший бій 42-го окремого мотопіхотного батальйону. Спочатку було поставлено задачу зачищати місто від ймовірних засідок в будинках озброєних бойовиків. Та війна внесла свої корективи. Бійців штурмової групи було десантовано на допомогу нашим військам, оточеним в Іловайську. З озброєння – стрілецька зброя. Колона потрапила в засідку. Вся колона була спалена, три одиниці тільки техніки. Вижило у нас. Вирвалися. У нас було 80 чоловік іменно нашого підрозділу. З 51-ї бригади нас колона вела. В колоні було близько 10 автомобілів, 5 БМП, бойовиці дової техніки. Зі штурмової групи під час того бою загинули одразу 10 бійців. Двоє з них сьогодні дивляться на нас зі стіни вічної слави. Це Ілья Письменний та Євген Мельничук. А згадати цей день до них прийшли їхні бойові товариші. Серед них і ті, кого на все подальше життя Іловайськ позначив складними пораненнями. Їм досталося там жорстче, тому що їм прийшлося виходити оттуда пораненими, виходити з кільця, ну і виходити достойно. Тому що наша штурмова група не тільки не була знищена і розпорошена просто так. Ми коректували вогонь три дні в оточенні, коректували вогонь наших батарей і градів, які знищували бойові позиції САУ і градів росіян, які в цей час же уничтожали наше військо на виході із котла. І завдяки тому, що збивалися ці позиції, я вважаю, дуже багато життів вдалося зрятувати. Так же само наша група вивела, прорвавшись в Комсомольськ, ми вивезли поранених із спецпідрозділів «Миротворець» 42-ї, 51-ї, тому що єдині ми вийшли на бойові техніки. Ці люди прийшли в суботу до меморіального комплексу з ініціативи волонтерських громадських організацій і просто людей, які намагалися не залишати 42-й батальйон наодинці з проблемами, що ніяк не вирішувалися на державному рівні. Та сьогодні мова йшла не про проблеми. Людей тут зібрали пам'ять. Рідні загиблих Ілії Письменного та Євгена Мельничука і бійці тієї штурмової групи отримали пам'ятні нагрудні знаки «Іловайськ-2014». Не від держави, а від вдячних українців. Небагатолюдним видався захід. Та учасники і не прагнули цього. Не розповсюджували інформацію про нагородження в соцмережах чи де-інде. Вони хотіли побути наодинці зі своїми спогадами. Тому що це дуже особиста подія, це пам'ятний день, це наші загиблі товариші. Перша наша кров, перший бойовий досвід, перше відчуття зради. Не поставлено ще крапку в іловайських подіях, не дано їм належну оцінку. Але цим хлопцям ще рік тому все було зрозуміло. Іловайськ відтоді – це їх біль.